вітаю на нашій панелі, яка присвячена навчанню вчителів. По-перше, вдячні вам за те, що після обіду ви ще знайшли в собі сил прийти сюди і послухати, про що ж ми з вами будемо говорити. Тема, про яку ми будемо говорити, це та тема, навколо якої, мабуть, найбільше обговорень нині, ну, окрім самої, власне, реформи «Нова українська школа», навчання вчителів. Це тема, яка об'єднує, як жодна інша, синергію, показує синергію держави, громадського сектору. І сьогодні якраз на панелі нашій присутні ті люди, які мають безпосереднє відношення до створення реформи «Нова українська школа», до навчання вчителів. І я би хотіла представити тих, хто сьогодні з нами буде розмовляти, дискутувати. Я нагадую, що формат у нас досить таки вільний, це не якісь презентації, які ми робимо, це обговорення. Тому, мабуть, ось так, як ми сидимо, так і представимося. Пані Ірина Цимбал, директорка Луганського УІППО. Давайте привітаємо пані Ірину. Ілля Філіпов, ідейник, засновник студії онлайн-освіти «Едера». Оксана Джуз, Прикарпатський університет імені Стефаника. І Наталя Софій, директорка фонду «Кров за Богом». Ну і, власне, я в ролі модератора Оленка Саверенчук, лідерка напрямку натхнення навчання розвитку вчителів громадської спілки «Освіторія», організаторка, співорганізаторка премії Global Teacher Prize Ukraine. Знаю, що в нас сьогодні на залі є ті, хто втрапив до топ-50-ки найкращих вчителів України. Та можемо їм теж поаплодувати. І ціла когорта вчителів з Едкемпу, едкемпівців, які з нами також сьогодні на панелі. І також знаю, що серед нас є директори, ректори Інституту підвищення кваліфікації, методисти, і ті, хто займається розвитком освіти в громадах. Правильно? Є такі? Є. Чудово, тоді давайте привітаємо. У нас є півтори години, і за ці півтори години дуже хотілося б, щоб та наша панельна дискусія була плідною. І хочеться, зрозуміло, що через півтори години ми не вийдемо з якимись там рішенням питань, як же навчати вчителів, де навчатися вчителям, як їх надихати і таке інше. Але принаймні дуже би хотілося обговорити ключові речі і такі найбільш гострі питання, які є в даній темі. Але перш ніж перейти безпосередньо до обговорення і до дискусії, ми так подумали, що добре би було розуміти, коли ми говоримо про навчання вчителів, які є українські вчителі, так? Хто український вчитель? Ну, по-перше, це вона, так? В більшості своїй. 96% вчителів, які працюють безпосередньо в класах з дітьми, це представниці прекрасної стації. Сьогодні вже говорилося про те, що дуже хочете залучати до освіти чоловіків і створювати таку гендерну рівність, наскільки це можливо. Але Україна не єдина країна, де переважна більшість вчителів жінки. Така цікава статистика, яку «Освіторія» робила, «Освітання», яке зараз називається, дослідження, яке «Освіторія» робила в рамках премії Global Teacher Prize минулого року спільно з JFK Ukraine з порталом Headhunter. От, 81% вчителів одружені або заміжні. 17% неодружені, незаміжні, 2% громадянських шлюбів. Це так, цікава статистика, яка теж говорить про певний портрет вчителя. Це дуже цікаві цифри. 64% вчителів мають коротку зачіску чи волосся середньої довжини. Попитування взяло участь понад 3000 вчителів. 60% вибирають діловий стиль, 50% мають при собі сумку чи портфель, причому портфель мається на увазі таке, щоб туди влізло, ну, все, там, все, всі зошити, все, що може тільки піде. Так. І 41% носять окуляри. Ну, так, судячи з присутніх у залі, мабуть, лінзи у більшості таки, так, тому що не бачу, щоб так геть всі були в окулярах. Ну, це такий середньостатистичний портрет у
українського вчителя. 62% вчителів і 72% батьків найкращим показником ефективності школи і педагога визначають успішність учнів. А що мається на увазі під успішністю? Це ті оцінки, з якими закінчує школу учень. Тобто ми вимірюємо все ще оцінками успішності. Але цифра, яка є найбільш печальною, яка, мабуть, підводить нас до цієї теми, на яку ми сьогодні будемо спілкуватися, це те, що 82% українських вчителів відчувають недостатню повагу до своєї професії. І у зв'язку от з такою цифрою, яку би хотілося, щоб ми би дуже би хотіли, щоб вона щороку ставала нижчою, нижчою, так? У мене, власне, перше питання до наших експертів, які сьогодні будуть відповідати на ті чи інші питання. Як думаєте, з чого потрібно починати, щоб український вчитель відчув себе щасливим, потрібним? І, до речі, за дослідженнями, як не вивелася цифра на екран, але минулого року в травні 44% киян сказали, що професія вчителя більше не потрібна взагалі, у зв'язку з тим, що є діджиталізація, є курсера, Google, відповідно, навіщо потрібен вчитель. Десь вони, мабуть, мають рацію в тому плані, що функція вчителя в подачі знань, та вона справді не потрібна, тому що не може більше вчитель монополізувати ті знання. І ми швидше говоримо про зміну формату відходів до вчительства, як до такого. Але маємо ось таку цифру. То як думаєте, з чого потрібно почати для того, щоб вчитель таки відчував себе щасливим? Можливо, я прошу вас, Оксана, почати, тому що ви працюєте безпосередньо з тими, хто буде майбутніми вчителями. От як думаєте? Дякую. Ну, по-перше, спасибі за запрошення. Вперше в житті своєму в ролі експерта, виявляється експерта. Але я хочу почати з подяки. Власне, 82% вчителів відчувають недостатню увагу до своєї професії. І я хочу, власне, подякувати своїм вчителям, я в широкому сенсі, і тим, завдяки яким я нині опинилася, як виявляється, знову ж таки, в ролі експерта. Я є викладач вищого навчального закладу, і ну, майже рік я завідувач кафедри професійної освіти та інноваційних технологій, яка створена в Прикарпатському національному університеті. Власне, я виклик, як за інше реагування на ті всі зміни, які відбуваються в освіті. Ця кафедра створена в інституті післядипломної освіти та вузівської підготовки. Такий структурний підрозділ є в нашому університеті. Але перше, що я відчула, я не знаю, інтуїтивно, не інтуїтивно, чи так взагалі склалося, але перше, що я зробила на цій посаді, я помчала на Закарпаття підвищувати свої кваліфікації в інститут післядипломної освіти. Спасибі своїм вчителям. Друге, що я зробила, попросилася і скористалася пропозицією нашого рідного інституту післядипломної освіти, пан Роман Зуб'ято, взагалі дякую, що навчили мене бути тренером регіональної нової української школи. Тобто, де я тільки могла, цього року я вчилася, напевно, так багато за своє життя ніде. Ну, якщо так, 100%, то десь 90% знань нових я здобула саме за цей останній рік. А ви кажете, що ви не експерт? Ну так, тепер сплетно. А стосовно твої цифри, вона драматична, але я хочу, раз ми вже говоримо про історію, звернутися до етимології самого слова педагог. Пайс – дитина, аго – ведуч. Тобто дітоведення. Це первинне слово, первинне тлумачення цього слова. Той, хто веде дитину. Педагогами, як не прикро, як не дивно, як не саркастично, в давній Греції називали рабів, які супроводжували дітей або власників до школи. І, знову ж таки, жодних паралелей, але у давньому Римі вже існувало прислів'я, кого боги зненавиділи, зробили педагога. І Іван Франко, це було ще Римська імперія, а Іван Франко наприкінці 19 століття, 1896 рік, якщо бути точним, написав драму «Учитель». І, власне, оцей епіграф, це прислів'я він використав як, ну, як посил до того часу і того ганебного становища вчителя, якого він перебував в 19 столітті, коли випадки смерті від голоду вчителів на вчені були фіксовані. Повертаючись до цієї цифри. І до позитиву. І до позитиву. Це власне, це історичні паралелі, а позитив в тому сенсі, що ні, жодної драми. Це виключно етимологія слова і історія педагогіки. Але драматизм в тому,
що спокійний кіт, дійсно, вчитель вважався тим, хто веде. Будда, Ісус, Мартін Лютер, всі великі, це вони вчителі, зрештою Конфуцій, перші вчителі приватної школи. Вони всі були вчителями, потім стали біологами, натхненниками різних технік. Але час змінюється, і те, що ми кажемо, знання стають доступними і дуже стрімкими, швидкими. І щоб людина стала людиною в широкому сенсі, щоб вона зрозуміла, на кого вона зобов'язана, має прийти час. Це як в такому давньому радянському фільмі пригадуєте, що ну, питання, проблеми лікаря зразу видно, ну не те дарити відрізав. Про якісь прогалини у роботі вчителя вони будуть видні згодом. І я не як зробити, щоб вчитель був щасливий. Щасливий, да, вчитель має пам'ятати, що він є ще, якщо говорити про жінок, їх тут більше, що він є ще жінка, що вона є ще жінка, вона є ще мама, вона є просто громадянка. Я на цьому наголошую, бо так уже склалося, але ми несемо і ідеологічні певні моменти. Ми, можливо, вдома батьки не мають дуже часу на те, щоб нагадати дитині, що ти є українка, ти є українець, ти живеш в державі, яка в четвертий рік поспіль веде війну. А вчитель це зобов'язаний робити. І для того, щоб вчитель був щасливий, я так, ну, можна я скажу від себе, любити свою роботу, думати, чи тобі варто йти, чи тобі варто бути вчителем. Ну, зрештою, Помицький, даруйте історію педагогіки, згадаю. Нехай найкращі з-поміж людей будуть вчителями. І будь-кого до дітей допускати не можна. Це той матеріал, даруйте за такий натуралізм, який потім важко дуже виправити. І от щасливий вчитель, який любить свою роботу, який знає свою роботу, який постійно вчиться, який не забуває, що він, вона, жінка, чоловік, що в нього є також є час на себе. І добре. Дякую. Ілля, ти щасливий, мабуть. Ілля, кажу, ти спиш? Добрий ранок. Добрий ранок. Ти щасливий, так? Да? Я завжди щасливий, так. Що зробити, щоб вчителі були щасливі? 72% відчувають недостатню повагу до професії, і вчитель не дуже є щасливим. Так. Ну, я, по-перше, ж не вчитель. Ти працюєш з найбільшим. Я працюю так дуже багато з вчителями. Ну, по-перше, мені здається, що багато проблем у формі взаємодії між вчителями та, наприклад, інститутами підвищення кваліфікації, методоєднаннями і так далі. Я пам'ятаю, як коли ми записали курс, скрізь ми написали про те, що можна заходити у будь-який момент, не заходьте одразу і так далі. І один якийсь обласний інститут взяв і написав, що потрібно зайти саме тоді. І хлинула навала там із 70 тисяч людей одразу в певний час зайти на сайт, тому що так хтось сказав. Ми говорили по телефону з тисячами вчителів тоді і чули у їх просто, ну, у їх зверненнях якийсь острах. Нас там покарають, ми не пройдемо, ми там, у нас заберуть роботу і так далі. Їм там ось Олександр сидить, це головний відповідальний за всі телефонні дзвінки, які тобі виступали. Це дуже багато тисяч дзвінків пройшли крізь Олександр. І навіть коли ти кажеш, відповідаєш, що ні, це неправда, ніхто не буде покараний, у будь-який момент можна зайти. Не звертайте увагу, будь ласка, перечитайте на сторінці МОН безпосередньо, що ніхто не покарає, немає права. Послухайте, хто вам так каже, дайте нам телефон, ми дзвонили, розбиралися. Але саме цей, мені здається, що багато з цього якби відсотку, так, це ще й самостійна позиція у чомусь. Тобто я пам'ятаю наш приїзд в Одесу, коли там зібралося десь близько 300 вчителів, коли якраз тривала активна фаза курсу, і вони там, нам вчителі казали, ми хочемо свободи, ми хочемо там певних, ну, свободи творчості у своїй роботі і так далі. Ми кажемо, що так і потрібно, так має бути. А потім нам кажуть про те, що а чому ж у нас там вимагають тет-у-тет?
А ми питаємо, що саме? Вони кажуть, що щось вимагають. І ми одразу кажемо, цього не вимагають. Ви можете тим, хто вам це сказав, сказати, що цього не вимагають, що так не треба робити. Тобто, перше, мені здається, що сформувалося певно таке авторитарне відносно, ну, вертикаль така дуже жорстка, і ця форма взаємодії, вона, ну, взагалі, ну, складно поважати, розумієте? Так, ти до такої теми торкнувся дуже важливо, мені здається, що у нас в першу чергу проблема не стільки в тому, кому і як навчати, це стосується і громадського сектору, і відділів освіти, а тому, що в нас дуже великий, дуже низький рівень довіри одне до одного, низький рівень довіри вчителів до того, що каже, наприклад, Хетера, низький рівень довіри до обласних відділів освіти. В обласних відділів освіти низький рівень довіри до тих організацій, які, окрім, я зараз не узагальнюю, так, в принципі, окреслюю той рівень, проблему з рівнем довіри, яка у нас в принципі є. Так, тут... І що з цим робити? Бюрократія, перевірки, всі ці такі майже авторитарні методи, мені здається, що їх потрібно змінювати. Форма навчання вчителів та саме, тобто ти... Ми якраз торкнемося, так, форма навчання. Тобто форми взаємодії, вони, мені здається, що грають вирішальну роль. Саме форми взаємодії на всіх рівнях. Форми взаємодії, форми замість наказової, інша форма. Ну, тобто, мені здається, що взагалі над формами взаємодії в освіті, в освітній системі потрібно дуже багато працювати. І, ну, а друге – це вже реформування педагогічної освіти, реформування педагогічних закладів. Там маємо великі надії на той фінський проєкт, який розпочинається в Україні, тому що, власне, справді те, з чого потрібно починати, це з реформи вищої педагогічної освіти. Ми сьогодні, на жаль, не можемо торкнутися цієї теми, тому що брак часу, і на неї можна дуже довго говорити. Ми будемо більше говорити про освіту, про навчання вчителів, які вже працюють в цій сфері, а не які майбутні мої вчителями. Але це дуже слушно зазначити. Дякую. А я ще хочу так, між іншим, сказати, що в нас в залі є пані Валентина Федоряка, яка в школі якраз у себе впроваджує вже не перший рік. Як правильно називається, пані Валентина? Школа щастя, так? Я просто додала, що якщо ви хочете знати, як вчителям бути щасливими, можна під час перерви підійти до пані Валентини, помагайте вже дає. І пані Валентина вам точно розповість. Дякую вам, друзі, за перше, за те, що ми поговорили, принаймні спробували окреслити якісь такі боліві точки вчителів, і чому ж вони відчувають себе недостатньо щасливими у професії. А я думаю, що тема, про яку ми сьогодні говоримо, це навчання вчителів і навчання впродовж життя, в принципі, також є одним з ключових моментів, які формують щасливого вчителя. Вчителя, який має право вибору, який має можливість не раз на 5 років підвищувати свою кваліфікацію, а робити це постійно. І, до речі, такі цікаві, ми знаємо, що цікаві цифри, так? Ми знаємо, що вчитель має протягом 5 років, тобто раз на 5 років пройти підвищення кваліфікації, яке дорівнює 150 годин. Так, це положення про акредитацію, яке всі ми знаємо, воно не змінювалося. І це виходить, що щотижня вчитель витрачає приблизно скільки? 35 хвилин приблизно на підвищення своєї кваліфікації. Як гадаєте, якими є реальні цифри, це запитання до залу, скільки реально вчитель витрачає кожного тижня на підвищення кваліфікації? Але ми розуміємо, під підвищенням кваліфікації не лише ці курси, тренінги, які він фізично відвідує, так? А це і робота в командах в себе в школі, і опрацювання якихось методичних матеріалів, читання літератури. Які є думки? Це залежить від вчителя. Це залежить. Залежить, так. Але от середньо статистично. Скільки годин на день? 2-3. Ну, насправді я веду до чудового дослідження, яке зробила EdCamp Ukraine спільно з Міністерством освіти і науки України.
І за цим дослідженням, в якому взяли участь майже 8,5 тисяч вчителів, це найбільше на сьогодні дослідження, яке проводилося серед українського вчительства, яке включало в себе 75 запитань, і от ще відповіли вчителі. По-перше, приблизно вчитель працює 49,5 годин на тиждень. Я нагадаю, це 8,5 тисяч вчителів, які взяли участь. Зрозуміло, що хтось працює 25, а хтось працює 60, але середня цифра 49,5 годин. З цих 49,5 годин на різні форми підвищення кваліфікації витрачається у середньому 14 годин щотижня. Тобто, про які, власне, 36 хвилин, 35, а у середині ми можемо говорити. Це точно відбувається значно більше. Цьогорічна, ми трошечки далі торкнемося питання, скільки вчителі самі, окрім часу, вкладають ресурсів, коштів на своє навчання. Але цьогорічна субвенція на підвищення кваліфікації більше як 300 мільйонів гривень. І якщо порахувати, це приблизно 666 гривень на одного вчителя на рік. Сума не надто велика, але якщо врахувати те, що в кожній школі працює приблизно 50 людей, якимось чином цими коштами можна розпоряджатися. Так? Я би хотіла, мабуть, вас, пані Ірино, попросити відкоментувати, як школам розпоряджатися тими коштами, які вперше будуть йти безпосередньо на школи, а не на засновника, і щоб за ці кошти отримати якісний продукт. Шановні колеги, я зараз буду про це говорити як щасливий вчитель, бо я завжди, коли питання постає, я намагаюся поставити, а який я, де я буду, 82% чи, мабуть, ні. І чи є я тим монстром, який мається на увазі інститути післядипломної освіти, про які дискутуються? Чи, можливо, ми теж вже давно стали іншими і демократичними більш, ніж, можливо, хтось хоче нас такими бачити? Я хочу сказати про те, що якщо щасливий вчитель має вибір, це дійсно щастя. Проте не будемо забувати про те, що свобода – це велика відповідальність. В законі окреслено 78 стаття, що повинні отримати 2% школа від загального фонду заробітної плати вчителів і витратити на підвищення кваліфікації. Вчитель буде робити свій вибір, це його вибір. На що він буде орієнтуватися? На анонси? Чи буде свідомо робити? Якщо у нас не сформований цей ринок якісних послуг і немає критеріїв, за якими буде обирати вчитель, то, можливо, буде це зробити дуже складно, шановні колеги. Інша сторона – відповідальність педагогічних рад і керівника закладу, які за законом щорічно затверджують план підвищення кваліфікації, ну, професійного зростання, да? Затверджують щорічно для кожного педагогічного працівника. То я думаю, що це складне питання, і ми зараз вже повинні звернути увагу, що в 59 статті закону, в пункті 6 сказано, що повинні ми розробити, і Кабмін затверджує цей документ, це умови надання цих послуг і оплати тих послуг. Ми ж не знаємо, чи будуть ці 2% або відсотки, да? І скільки це на кожного вчителя. І яка буде не те, що потреба і мотивація вчителя отримати таку чи іншу послугу, а що пропонується на ринку, якого ще не існує, на жаль. Да? Тому питань дуже багато і потрібно ще, окрім ентузіазму, мати нормативно-правову базу для цього. Дякую. Ви, власне, торкнулися питання критеріїв і питання ринку освітніх послуг. Так. Та? І якщо говорити щодо професійного зростання вчителя, я це і маю на увазі. Так, ми саме про це сьогодні говоримо, власне. І дійсно, якщо в Києві цей ринок ширший, тому що послуги з... Пропонують. Так, є
досить багато. Інша справа, що дійсно немає якихось критеріїв, яким повинні відповідати ці організації, які надають освітні послуги. Але теж з позитивного очікуйте вже в кінці вересня на громадське обговорення перелік критеріїв, які повинна відповідати та чи інша інституція, яка надає освітню послугу вчителям. Це стосується не лише приватних організацій, не лише громадського сектору, це в тому числі стосується і інститутів підвищення кваліфікації. Тобто абсолютно всі в одних умовах, всі потрібно мати одні умови. Так, і десь очікується, що на весну, на початок літа буде затверджено перелік критеріїв, яким повинні відповідати організації, які можуть надавати послуги для того, щоб вчителям зараховувалися ті сертифікати і ті курси, які пройшли без ліцензії. Про це в тому числі буде йти мова. Тобто про сертифікацію і про ліцензування. Про ліцензування буде йти мова. Так. І в кінці вересня буде на обговорення виставлено цей документ, який над яким наразі працює команда Едкемпу теж. Тому, будь ласка, беріть участь, хто як не ви, можете висловити свою думку з приводу того, що це має бути за критерії. Але все-таки, поки не виставлено на обговорення, у мене питання до вчителів, які сидять зараз у нас у залі. Як ви обираєте, куди піти навчатися і за якими критеріями, за яким принципом? Чи може хтось поділитися своїм досвідом з тих вчителів, я знаю, що такі точно є, які користуються послугами не лише примусового підвищення кваліфікації раз на 5 років, а які це роблять постійно. Чи можна когось попросити поділитися, за яким принципом, якими критеріями ви обираєте? Є хтось? Я якраз тих вчителів, яких коротка стрижка, окуляри, велика сумка. Криволіська загальна освітня школа номер 114, і для мене питання навчання вчителів має дуже велике значення. По-перше, я працюю таким чином, що вважаю себе, незважаючи на вагу, граючим тренером, тому що все, що я вимагаю від своїх вчителів, я намагаюся пройти сама цей шлях. Якщо ми пішли на наукові роботи, то я як предметник пишу з учнями, ну і так далі, і так далі. І найперша форма підвищення кваліфікації, як я вважаю, це те, що ми використовуємо регулярний час, проводимо з вчителями години англійської мови, опанування інформаційно-комунікаційних технологій. Тобто вчителі, наші школи, вони стають тренерами і навчають всіх інших. Це для нас дуже важливо. По-друге, коли з'явився подарунок, який називається «Книгонуш», велика подяка за таку бібліотечку. Ми працюємо також самостійно, також на канікулах переважно, тому що в такий час дуже складно. Але буває і частіше, ніж канікули, ми зустрічаємося, говоримо певні книги. Кожен вчитель, який взяв книгу почитати, він її обробляє таким чином, перетворює на презентації, я агітую всі прочитати цю книжку. Тобто все це з розряду самоосвіти. Тобто ви займаєтеся в себе в команді, по суті, з створенням такого корпоративного університету, в якому самі себе навчаєте. Так, ми навчаємось самі і навчаємо наших колег, тому що взаємонавчання є найвищий, ну, такий, скажімо, коефіцієнт корисної дії. Стосовно всіх інших форму підвищення кваліфікації вчителів. Я, як і всі вчителі, проходжу курси підвищення кваліфікації на базі нашої Дніпропетровської академії, і ми отримуємо там певні знання, і він дійсно дуже став, ну, порівняно з минулими роками, він підвищився, там дуже зараз цікаві модулі, я сама пройшла травні курси, повернулася, пройшла 12 модулів, за декілька днів була дуже рада, що можу отримати там всі ці бали і так далі. Але головне для мене все ж таки є свобода вибору. І коли ви обираєте, на які критерії ви в першу чергу звертаєте? Так, свобода вибору саме через те, що ми можемо обирати те, що найбільш актуально для нашого закладу. Ми є закладом
там, де є, скажімо, високий рівень інформаційно-комунікаційних технологій, ми були школою інформаційного профілю, потім цей статус був знятий через те, що помінялося, просто стали інші профілі. Але ми обираємо це, це дуже актуально на сьогоднішній день. Ми обираємо, щоб це було зручно по часу, тобто онлайн-курси для нас дуже-дуже популярні. Ми і на Бумі проходимо, і Прометео. Такий критерій – це відповідність сучасних таких вимог до вчителя, тобто зростання вчителя для того, щоб він навчав учня сучасними засобами, щоб бути близьким до учня. Це дуже для нас важливо. Тобто свобода, можливість вибору і якість цих курсів. Питання якості насправді найгостріше, тому що ті критерії, які були на обговоренні, вони якраз і мають в першу чергу вимірювати якість надання тієї освітньої послуги. Хочу поділитися з вами таким ще інсайтом для нас, для громадської спілки «Освіторія». Це є надзвичайно приємно, що на будь-який курс, який ми анонсуємо, їх у нас з жовтня по липень включно чимало, ми набираємо групу, ми набираємо за 2 години відкритої реєстрації понад 100 охочих взяти участь в курсі. На всього лише 15 місць. І 70% з тих, хто заповнює заявки, це вчителі не з Києва, а це вчителі з регіонів України, які готові їхати, які готові вкладати свої кошти на проїзд, тому що на усі курси ми надаємо гранти, але проїзд, проживання, якщо це потрібно, це за кошт вчителя. І 70% вчителів – це вчителі не з Києва, власне. І от якраз цифра 2295 гривень приблизно на рік учитель витрачає власних коштів на підвищення своєї кваліфікації. Це очевидь, якраз ці курси тренінги, які беруть участь вчителі, їдучи до Києва, і фінансуючи самі себе. Ну, як бачимо, 27% хотіли би цю суму зменшити. І, очевидно, в цьому би допомогли якісь регіональні осередки тих чи інших організацій, які б надавали освітню послугу. Але я думаю, що все попереду. Щодо форм, ми також почали піднімати це питання, яким формам підвищення кваліфікації ви б хотіли надати перевагу в майбутньому. Все-таки, хоча прогрес рухається вперед, але 64% вчителів надають перевагу очним курсам, тренінгам, тобто живому спілкуванню, незважаючи на нашу еру діджиталізації. Друга – це програми обмінів в Україні та за кордоном, 56%. Третя – це дистанційні курси, тренінги тощо, 54%. І четверте – запити, які сформовані з метою підвищення кваліфікації вчителів, вчителів. Обговорює освітні виклики, ділиться напрацюваннями. Ну, наприклад, наша сьогоднішня зустріч, конференція в цілому. До мене питання, мабуть, стоїть. Онлайн-освіта – це якраз те, що сьогодні в Україні набирає великих поборців, те, що точно актуально, оскільки Україна – величезна країна і просто фізично неможливо. Неможливо всіх навчити очно. Як гадаєш, чи поглинна, чи настане час, коли онлайн освіта таки поглинна в офлайн формат? Ні. Ніколи. Насправді я розумію, 64% людей, які обирають, наприклад, вищі курси. Ну, вчитель – це робота з людьми. Це робота з людьми, тому вочевидь, що деякі методики саме такого характеру, ну, передати чисто онлайн просто дуже складно. Проте є там набір методичних матеріалів, які дуже зручно передати онлайн. Мені здається, що майбутнє за поєднанням цих форм, я впевнений, що, наприклад, деякі онлайн-курси можуть бути дуже гарним фундаментом для того, щоб потім піти не витрачати час там просто на прослуховування, на декларативний стиль там подачі інформації, наприклад, в інститутах підвищення кваліфікації, а вже робити там
якісь більш практичні речі, які там потребують роботи в групах, проєктної певної роботи і так далі. Ну, тобто попрацювати в групі. Ми вас запрошуємо, ми так працюємо. Супер! Ми вас запрошуємо. Супер, супер, супер. Це я запросила, Тетяна. Та я впевнений, що в багатьох місцях так працюють вже, ну і мені здається, що це саме така гарна форма. Головне, щоб більше матеріалів з'являлося онлайн, більше якісних матеріалів, більше цілісних, більше там гарно з дизайнованих програм. І просто щоб була свобода вибору і в онлайні, тому що наразі там в онлайні не так багато там. Хотілося б більше. Хотілося б більше якості. Стільки, скільки було зроблено за останній рік, звичайно. Це було зроблено більше. Звичайно, звичайно. І, Галина, у вас було питання? Я б хотіла сказати на підтримку онлайн-платформи EDERA, те, що говорить Юліан. Я думаю, онлайн-платформа EDERA підтримки точно не потребує. Вони так не підтримують. Я говорю про те, що хлопці на запрошення відгукнулися і були присутні на регіональній конференції кемпусом індивідуальна освітня траєкторія. Я знаю, що це тема, якою переймається сам Ілля. Я хочу сказати всім присутнім, що якщо до них звертатися і координатори це можна передати, вони завжди відгукуються, навіть вириваючи у цей час. Бо я розумію, що вони працюють практично до ранку. Їм ще раз вдячна. І не конференції це ще один приклад того, що тут встановлюються горизонтальні зв'язки, тут є свобода, тут є вибір. І, звичайно, якщо педагог вважає, він має можливість підвищити професійний. Дякую ще раз. Дякуємо, Ілі, дякую вам за коментар. А мені цікаво, Ілля так добре знає інститути після дипломної педагогічної освіти, бо він підвищував там кваліфікацію, що він так чітко каже про те, що ми робимо так, а не інакше. По-перше, не підвищив, по-друге, жоден раз не казав, що щось знаю взагалі про інститут. Я всього лише сказав, що тут важлива синергія і поєднання. Я думаю, нічого не знаю, чесно. Ну, добре. Тільки запрошую. Добре, обов'язково. Я задоволений. Ні, я хочу ще раз, що в мене немає ніякої там антагонізму до однієї форми чи до іншої. Мене запитали стосовно онлайн і офлайн, і я просто відповів, що мені здається, що майбутнє за поєднанням. І якщо у вас це відбувається, то це дуже круто і дуже добре. Чекаю. Добре. Ви до нас в офіс також запитаєте. Так, хлопці, дуже гарний офіс, високо, на якому 20-му. Маєте теж запитання? Да, у мене не запитання, у мене доповнення. Це все дуже добре. ЕТКЕМ, ЕТЕРА, все, що зв'язано з тим. Нові якісь технології, нові форми, це все добре. Але законодавство нам наголошує на тому, що наш професійний рівень підтверджується чим і ким. Скажіть, ви підвищите свою кваліфікацію, ви всі хочете, щоб вам була вчителька. До своєї зарплати, так? І ще бути визнаними, так? Ну, допомогу, я думаю, що доплата це точно не основна мотивація. Так, хлопці з ЕТЕРА можуть підтвердити, коли запускали вони в цьому році цей курс ЕТЕРА. Який з? Всі інші заходи, які відбуваються, все це повинно бути.
коли буде у березні викладено обговорення, якраз до нього зможуть до його обговорення долучитися всі свої ідеї. І кожен надасть свою пропозицію, щоб тоді не було таких якось у нас прихід. Ну, тому що якщо питання лише в тому, що ЕДР, ЕКЕМФ, чи Освідорія, чи будь-яка інша організація не підтверджені державою, то мені здається, це далеко не перша, не справа першої роки. Це ж документ буде. Так? Просто про що йде мова? Йде мова про те, що будь-яка організація, яка займається, я бачу вашу руку, зараз запитаю, а яка займається підвищенням кваліфікації вчителів, неважливо, чи вона державної форми, чи вона приватної форми, щоб учителі мали можливість підвищити там кваліфікацію за власним бажанням, але безумовно ця організація повинна відповідати певним критеріям. Так, так? В законі сказано про те, що педагогічна рада має верифікувати ці документи, сертифікати. В законі це прописано. Це прописано. А потрібно ще врахувати те, що в статті 59 пункту 6 сказано, що Кабмін повинен прийняти, підписати порядок верифікації цих результатів професійного зростання вчителя. Там є положення про підвищення кваліфікації і порядок. Ну, те, що ми розуміємо, з чим ми на чому ми можемо принаймні зупинитися, на тому, що для того, аби всі були на одній хвилі, потрібно продуктивно проговорити ті критерії, які будуть викладені на обговорення, для того, щоб документ мав силу. Так? У вас було питання? Власне, не питання, власне, доповнення. Світлана Хівренко, Кіровоградщина. Хотіла також в рамках цього акцентувати увагу, що із проєкту «Світурія» спільно із МОНом по підготовці вчителів перших класів якраз, мабуть, є ось цим пілотним проєктом поєднання. Тому що 60 годин давала ЕДЕРА, 60 годин давали інститути післядипломної, і ще 30 годин учитель має добрати. Власне, я сама вчитель початкових, я методист початкових, і тому ось це питання знову ж таки назріває. 30 годин – це які години і як, яким чином. І воно на сьогодні іще висить. Тому це питання, дякую. Буде висіти, поки не буде це ідейка, так. Хоч ще одна секундочка, власне, коли цього літа в Харкові на неконференції пані Лілія акцентувала увагу на стратегії міністерства, вона зазначила, що із 150 годин половина годин на підвищення кваліфікації буде здійснювати інститутами післядипломної освіти, половина годин – інші форми підвищення кваліфікації. Ну, ось, власне, я так думаю, що тут треба однозначно в термінології спочатку говорити про це, будь-яка дискусія починається з дефініції. Не можна вживати в цьому контексті, як на мене, комітет підвищення кваліфікації, ми повинні говорити про розвиток професійних компетентностей. Тому що підвищення кваліфікації мають право, це в законі про освіту написано, лише ті організації, структури, які мають ліцензію. Тобто вже критерії є, не треба придумувати. А ліцензія – це наявність. Кафедру, структур, доцентів і тому подібні речі. Тому мова повинна йти не про підвищення кваліфікації, бо цей інваріант у нас регульована професія педагогічна, він нікуди не кинеться. А мова повинна йти про способи розвитку підвищення професійних кваліфікацій, причому в новому контексті. Сьогодні міністр, заступники всі ще говорили, дивіться, у нас вперше прийняти, у нас цього ніколи не було. Професійний стандарт. З вас хто-небудь читав про професійного стандарту, як вчителі початкових? Супер! Професійні функції, виробничі функції і професійні компетентності, скільки їх є. І от в цьому контексті ми можемо працювати. Тільки ви починаєте говорити про підвищення кваліфікації, вам зразу говорять, ребята, критерії є, ліцензія. Будь ласка. Це погодьтеся, це явно не критерій якісний. Так? Це просто критерій, який говорить про те, що лише пройшовши ось через ліцензований пункт надання освітньої послуги, вчитель може отримати наступну категорію, наприклад, та підвищення зарплати. Справа в тім, що саме умови ліцензування визначають якість надання освітніх послуг. З цією вашою фразою, вибачте, не погодиться ні Олег Ігорович Шаров, ні Лілія Михайлівна Грідневич, тому що інститут ліцензування саме для того передбачений. Заклад вищої освіти університету, коли розкрив педагога, він повинен мати ліцензію, ця ліцензія якраз показує право його якісно надавати освітні послуги.
Тому, як на мене, отут, це просто термінологічна річ. Говоримо про розвиток професійних компетентностей, бо кожної людини є бажання розвивати щось особливе. Отут реально всі знання можна. А інваріант буде. Бо коли ми говоримо про початкову школу, тут варіативності немає. Ed era, стільки-то годин, стандарт, програма, нуж один, нуж два. Це інваріант, це нормально. Бо це форма в межах держави. Тобто, чи правильно я вас зрозуміла, що все-таки підвищувати свою кваліфікацію вчителі зможуть виключно в інститутах підвищення кваліфікації? Ні, ні, ні. А що має на увазі? Маю на увазі, що коли ви говорите, коли ми дискутуємо навколо цієї проблематики, поняття підвищення кваліфікації треба замінити поняттям розвиток професійної компетентності. Чи компетентності? Ще один момент, шановні колеги. Підвищення кваліфікації, взагалі, це коли я один дуже з учасників робочої групи, коли закон про освіту писали, там жорстка дискусія була, і це теж це ляп в законі, який, можливо, потім якимось чином відпрацюють. Що таке підвищення кваліфікації? У нас у всіх з вами кваліфікація записана в дипломі. Наприклад, у мене вчитель історії, права суспільствознавства. Це моя кваліфікація. Якщо, наприклад, бакалавр, то підвищення кваліфікації – це коли я стану магістром, вчителем історії. Розумієте? Тому навіть курси, оті, які відбуваються в інститутах, це вже не, це не підвищення кваліфікації. Це розвиток в контексті професійних кваліфікаційних стандартів, професійних компетентностей. Все. Бо коли ви винесете на обговорення, давайте будемо шукати критерії якості підвищення кваліфікації, то ті, хто розуміється на законодавстві, вам скажуть, не відкривайте велосипед, ліцензійні умови чітко передбачені, вони є ці критерії. А коли ми будемо обговорювати, якими критеріями можна вимірювати оті професійні компетентності навколо розвитку тих функцій, які от зараз в професійному стандарті, бо у нас, на жаль, це ж ще з 14 року скрізь тільки можна говорити, що вчителя може образити будь-хто. Коли мені кажуть, що я погано працюю, я запитаю, а покажіть, де написано, як я маю працювати. Де це виписано? А ніде. Навіть під положення про атестацію, шановні вчителі, хто з цим стикався, там взагалі ж там, хто знає ті пункти від 4.3 до 4.6, включаючи пункт 5.2, 5.3, старший вчитель, 4.1, то там, щоб сміятися, можна хахатися, тому що там написано. От тому от саме навколо цього і цих критеріїв реально треба дискутувати, щоб знову не придумали щось. Останній приклад сідаю. Пункт 4.4 положення про атестацію на другу категорію. Ні, вибачте, на першу категорію. Пункт 4.3. Для того, щоб отримати чи підтвердити першу категорію, вчитель повинен зв'язно, логічно і послідовно викладати навчальний матеріал. Тобто, якщо я спеціаліст, чи у мене друга категорія, я можу не зв'язно, не логічно, і тільки на першу категорію від мене будуть вимагати логіку, зв'язність. Ну і так далі. Це нормативний документ, по якому ми з вами отримуємо. Тому тут реально треба навколо цього дискутувати. Дякую, що ви дякую. Будемо дискутувати, починаючи з вересня. У мене таке питання до вас, пані Наталя. Ті вчителі, які проходять навчання, наприклад, підреформована українська школа, так? Вчителі, які зараз 25 тисяч вчителів, які беруть перший клас, які пройшли і онлайн-навчання, і офлайн-навчання, ідуть до класів. І лишаються, власне, трошки в такому розгубленому стані, тому що навчання з одного боку вони пройшли, а з іншого боку потрібно менторство, потрібна допомога в тому, щоб все це впроваджувати. І тут постає питання супервізії, та, яким чином супроводжувати вчителів, яким чином їх підтримувати. Фонд «Крок за кроком» є одним з тих стейкхолдерів, які займаються якраз реформою НУШ. Які думки маєте з цього приводу і як підтримувати вчителів? Дякую. Шановні колеги, доброго дня ще раз всім. Намагаюся лише так говорити. Ну, крім того, що я є директором Всеукраїнського фонду «Крок за кроком», я також маю років більше 20-річний досвід тренерської роботи і викладаю в університеті, тобто працюю з дорослими людьми. І дійсно хочу підтвердити, це не мої спостереження, це і так результати досліджень, що який би чудовим не був тренінг, так, які би позитивні емоції учасники не відчували на цьому тренінгу, які натхнені вони би не поїхали після тренінгу з всіма великими амбітними планами одразу взяти ці інновації, впровадити в життя, так, при важній більшості відбувається те, що вчитель зустрічається з низкою проблем. Щось в нього не виходить, щось немає, не відчуває підтримки, не відчуває підтримки від адміністрації закладу освіти, від батьків. Якщо сильна особистість, якщо ще є помилка,
команди, чи ми завжди просимо, щоб від закладу освіти приїжджала команда, як мінімум три людини, тобто це два практики, і обов'язково хтось із або заступник директора, або методиста, що це дошкільний заклад освіти, та людина, яка методично може підтримати і бути тим міським і вчителем керівником, який ж, можливо, не розуміє, до кінця не дізнався, тому що в нього інші функції. То в переважній більшості, якщо вчитель стикається з своїми проблемами, то зазвичай він всі інновації, якими так надихнувся, він забуває і починає працювати по-старому. Чому так важливі оці, ну, англійські, вже так виражуть, follow-up семінари, так? Коли вчителі, які пройшли навчання, пізніше попробували на практиці, приїжджають назад, для того, щоб поговорити, що вдалося, що не вдалося. І ви сьогодні вже згадували ту форму навчання, коли це взаємонавчання, то обмін досвідом. І, власне, ці спільноти, що навчаються, також термін такий є, так що ми недооцінюємо той момент, коли вчителі навчаються один від одного через обмін досвідом. Тобто це також не треба забувати. Але відповідаючи на ваше запитання про супервізію або... І що ми взагалі розуміємо під поняттям супервізії? Так. Ми сьогодні якраз мали дискусію з шанованою Наталією Миколаївною, організації «Сміст освіти», де я говорила взагалі, що насправді супервізія – термін. Так, якщо правильно перекладати, я розумію, з англійською, коли перекладаєш багато версій цього слова, але все-таки основний переклад – це нагляд. Але він не може бути адміністративний нагляд, може бути економічний нагляд. І якщо подивитися домашній ступник, так, наглядач, нагляд – це контроль щодо відповідності до певних вимог. Тобто ми ж не говоримо, напевно, про супервізію як про контроль. Ми не хочемо брати супервізію, бачити як контроль, без сумніву. З одного боку, ми хочемо, в першу чергу, ми хочемо бачити супервізію як підтримку. Правда? Для цього є інші терміни. Є наставництво, прекрасний термін, правильно. Менторство воно також набуло своїх там негативних конотацій, тому що говорити менторським тоном і т.д. і т.п. Але ще прекрасне українське слово наставництво, і я взагалі ще за українську мову, тому що ми дуже часто використовуємо за документації, там, зараз не можу. Є багато замінників українських, не замінники, просто українських слів, не треба це придумувати англомовні. Зелені інклюзії. Бо її не можна одним словом перекласти, я даю слово. От. І якщо ми говоримо, і тут в цьому випадку, якщо ми говоримо про допомогу, то це також одна із форм навчання. Я дуже рада, що чула тут, що при всьому тому, що ми розуміємо, дистанційна форма навчання онлайн вона буде, тому що є багато чинників, вона корисна, вона ефективна, є на великій території. Але те, що я чула, що люди все одно люблять і там було написано, так, і дослідження. І на своїх курсах були свої питання на вашу думку, як людина краще, дорослі люди краще люблять навчатися на одинці чи в групі. Всі ж можуть говорити на одинці. Коли дослідження показує, що переважно більшість люди люблять навчатися в групі, тому що, напевно, людина соціальна істота, і ми не можемо без спілкування один з одним. І правда, ми часто їдемо навіть для того, щоб десь зарядитися, навіть емоційно поспілкуватися. Це також елемент навчання, це та платформа вартості. Тут дають тренінги або групові форми навчання. Але треба забувати ще й про іншу форму навчання, коли навчання відбувається в більш індивідуальний спосіб. І отут приходить на перший план цей наставник. Тобто це більш досвідчена людина, і це не разова якась форма, це не консультант, який прийшов і проконсультував тебе з тих чи інших питань. Це більш таки довготривалі стосунки. І зараз, зараз точиться розмови також і під час робочих груп, і хто має бути тим наставником. З одного боку, логічно, що це ті люди, які за посадою повинні надавати цю методичну допомогу, тобто заступники директора з навчальної діяльності. Так? І тут і за, і проти. Тому що, як я вже сказала, це досить такі приватні стосунки. Наставник – це та людина, до якої ти відчуваєш довіру, які ти не боїшся признатися, що в тебе щось не виходить. Якщо ти заступнику завучив, так, напевне, ти побоїшся, бо інакше зараз скаже, як ти що вмієш це робити. Ну, що така функція контролю представляє, як хочеш, як хочеш. Так, буде якраз функція контролю. Чому на багатьох країнах наставниками стають не люди, які виходять на пенсію, які вже з дітьми, можливо, не мають сили працювати, але не готові допомагати дорослим людям. Але наставник, послуга наставника можна змовити з іншої школи. І навіть є такі конфіденційні моменти, що наставник не повинен і має право.
навчитися, тому що ми знаємо, що навички тренера, який працює з дорослими дітьми, є одні, навички наставника схожі, але і в той же час відрізняються. Як роботи наставник в пейсту, як спостерігати за діяльністю вчителі, давати зворотній зв'язок, не фідбек. Тому у мене це супервізія, воно сталося. Але чому я до тебе могла розмовляти, тому що і пані Ірина говорила, унормованість. Тобто ми не можемо рухатися далі, поки цього терміну немає в законодавстві, коли не відомо, скільки годин може приділяти тому чи іншому вчителю, куди і тепер. І тут якраз виходить, що коментує, що власне вже супервізор десь в якомусь документі так знайшов своє місце. Так, я можу пояснити. Супервізор такого визначення в нас поки немає, але те, що ми зробили. У вас має
висвітитися. Питання, на вашу думку, підвищення кваліфікації з якого напрямку найбільше потребують учителі? Є таке? Так. А ну ще раз, кому вдалося, підніміть руки. Ну, не густо. А в інших не ловить інтернет? Немає ні Wi-Fi, ні причини. Ну окей, але 10 людей в нас є. А серед переліку питань, які вказано, виберіть один, тобто один напрямок, який вказано. А? Ні, виберіть один, саме один. Зрозуміло, що вчителі потребують всього, але на вашу думку, чого потребують найбільше? Чого потребують найбільше вчителі? І натискаєте кнопочку «Send». Ну, я бачу, що динаміка гарна. Голосування відбувається. Натисли всі, хто міг? Дивіться, я можу, ті, в кого є доступ, ви маєте таку приблизну картинку, так? Шкода, що не всіх є. У мене за моєю картинкою абсолютний фаворит, тобто чого вчителі потребують найбільше, це наскрізні навички. На другому місці володіння іноземною мовою. На третьому профілактика професійного вигорання і далі все порівну. Якщо ми повернемось, до речі, це дуже класний ресурс, який можна використовувати і в класах з дітьми, в тому числі для такого інтерактивного голосування. Да. Якщо ми знову ж повернемося до дослідження, яке проводило EdCamp Ukraine, то на першому місці 45% вчителів зазначили, що їм в першу чергу потрібно володіння іноземною мовою. Тобто, у мене питання на сьогодні. Де вчителі можуть реально, окрім курсів приватних англійської мови, навчитися, тобто пройти навчання англійської мови? Чи є такі курси, наприклад, якщо є такі кейси, гарно поділитися в інститутах підвищення кваліфікації? Чи, можливо, є якісь програми, організовані для вчителів, де вони можуть навчитися англійській мові? Я можу сказати, волонтерські. Так, ми зараз логічно так до вас, мабуть, відмерили. Ви просто, так. Це пані Вікторія, British Council, Україна. Британська рада. Тобто я відповідаю за проекти з англійської мови, підвищення кваліфікації вчителів, розвиток англійської мови і так далі, і так далі. У нас є проект з Луганської, Донецької областях. Ми створили 10 ресурсних центрів в кожній з областей. І в школах, це шкільні ресурсні центри. Ми надали допомогу книжками, методичною літературою і так далі, і так далі. І вчителі ваших шкіл, саме в Луганській області, вони започаткували курси іноземної мови, англійської мови для своїх вчителів. Це те, що допомагає вчителям інших предметів вивчати англійську мову. У нас зараз влітку, в серпні вони йдуть. А тільки в серпні відбувається навчання англійської мови? Чи може є якась система, з якою? Вони реєструються. Ми на нашому порталі зробили реєстрацію. Вони реєструються і проходять навчання. І тут ще одна паралельно у нас загальна така проблема. Це виявило, що ми займалися підготовкою вчителів, які 1 вересня прийдуть до першачків класи. А 31 серпня дехто звільняється. У нас виявилось таких 6 вчителів іноземної мови в області і 25 вчителів початкових класів. Тому ми зараз, відповідно до документів, ми можемо створити групу і оплатити роботу тренера з вчителями початкових класів, а з вчителями англійської мови. Ми зараз працює Оля Тарасова, працює безкоштовно волонтерськи. І паралельно з цим так. Тому є така практика. Ну, було б насправді чудово, якби вчителі мали більше можливостей до вивчення іноземних мов. І я якраз думаю, що вивчення іноземних мов – це те, що реально організувати в абсолютно кожній школі власними силами. Тому що в кожній школі є вчителі англійської мови. Зрозуміло, знову ж таки, питання, як їм сплачувати за додаткову роботу, так? Чи яким чином це все організувати. Але це все моделі, над якими можна працювати. А те, що це потрібно
сьогодні рівень, як ви, на те ж запитання, як ви оцінюєте рівень володіння англійською мовою, свій рівень володіння, так? 11%, лише 11% вчителів, чесно кажучи, я думаю, що це трошечки перебільшена цифра все одно. Визначили свій рівень як володію вільно або на високому рівні, 50% не володію взагалі або на низькому рівні. Про що це говорить? Це говорить про те, що, на жаль, вчителі не мають доступу до якісних матеріалів, а хай там що, а найбільш якісні матеріали методичні сьогодні доступні англійською мовою, в першу чергу. Так. І для них десь закриті кордони. Не лише фізичні 71% учителів ніколи не був за кордоном, ані в туристичних, ані в освітніх цілях. 88% ніколи не підвищували кваліфікацію за кордоном, ані очно, ані дистанційно. Ті, хто говорив про це про дистанційні, це очевидно курси на курсері, іноземних якихось ресурсах, так, ті вчителі. І це 90% вчителів англійської мови. Тому ми маємо добру цифру, так? Можна ще на підтримку цієї теми хочу сказати, що дивіться, у нас ми придбали ліцензію на сертифікаційний центр Microsoft. Він працює в інституті. Це ж через портал вчителі реєструються. Там 10 навчальних планів. Це ресурс Microsoft, який допомагає в роботі вчителю. 588 вчителів, які проходять дистанційно курси Microsoft, тільки двоє обрали курс англійською мовою. Решта або російську, або українську мову вибирайте, ну, враховуючи наш регіон, ви розумієте, про що я кажу. А мене ще одна сторона дуже хвилює, шановні колеги. Коли ми провели опитування з приводу того, що ж потребують вчителі, на що вони вмотивовані, на що нам орієнтуватися, пропонувати їм, які напрямки роботи. Так от, серед вчителів математики 56,9% вибрали все, що завгодно, тільки не математику. А ми казали про те, що нам потрібно професійний розвиток і математичних наук в тому числі. І я зараз навела приклад тільки з математики, да, розумієте мене. Ну, можливо, таке є з кожного фахівця предмета. Дві хвилини, і можливо, ви торкнетеся темою своєї безпосередньо гранту того, який ви отримали на навчання вчителів, як альтернативу ще одну, яким чином можна підвищувати кваліфікацію вчителів. Так, дві хвилини кладемося, дві-три. Так, власне, я про нього хотіла сказати. Так, давайте. Ви десь вже анонсували, дійсно, хвалюсь, в принципі хвалюсь. Не лише за Прикарпатський університет, а загалом за Україну, тому що це перша історія нашої держави, де реалізується програма «Темпус і Erasmus Plus», наш університет став грантхолдером, тобто розпорядником коштів. Не просто виграв і впроваджує інновації зарубіжні, а Європа довірила в Україні, тобто ми вже десь доросли до того, що нам довіряють розпоряджатися не нашими коштами. Суть проєкт називається «Модернізація педагогічної вищої освіти з використанням інноваційних інструментів викладання». Що це таке? Це насправді є відповідь на питання ті, які ми десь вже торкнулися. В тому числі це STEM освіта, не обов'язково STEM. Ну, я так, ти прочитала, в тому числі і мистецький, не лише природничий цикл, але без сумніву акцент на природничі дисципліни. Це те, чого з одного боку ми десь передові, так про що сьогодні говорила Лілія Михайлівна, з іншого боку ми десь на дні, якщо говорити про загал. Так от, про можливість використання зарубіжного досвіду в Україні. Проєкт триватиме 3 роки. До нього залучені 5 українських університетів, наш Прикарпатський, Івано-Франківськ, Умань, Переяслав-Хмельницький, Київ, Борис-Гріченків, Одеса і 3 зарубіжних університети, які мають колосальний досвід власне впровадження інструментів в цій сфері освіти. Це університет Деусто, Іспанія, Кіпрський університет і гірничо-металургійна академія в Кракові. Власне, цей рік викладачі, учасники академічних груп їздили на навчання. Ми маємо за 3 роки розробити 18 курсів. Один з них вже на рівні міністерства, проговорюється, буде впроваджений як експеримент. В багатьох педагогічних
технічних вузах. Але те, що стосується... Секретна яка тема? Абсолютно. Курс не секрет. Абсолютно просто він зараз в роботі дослідження та інноваційні тенденції систем освіти. Тобто, власне, той акцент на дослідженні, створення віртуальних лабораторій, віртуальне середовищ для того, 8, до речі, є вже українськомовних. Ними можна користатись, і ми вже такі міні-експерименти проводили. А як долучитися, розкажіть, тим, хто зараз в залі присутній, так? Розкажу. Значить, з вересня просто проект передбачає чітке виконання. Нас вчили. З вересня ми маємо вчити викладачів. І є певна, даруйте, така пірамідка. Ми маємо навчити викладачів, і до кінця цього року в кожному українському університеті мають бути створені так звані інноваційні класи, де буде закуплено сучасне обладнання відповідно до потреб тих курсів, які розроблятимуть університети. В вересні має бути перевірка велика зарубіжних представників, і вже, до речі, можливо, десь воно буде співзвучно з тими вимогами, про які ви говорили на початку, можна пропонувати як варіанти підвищення кваліфікації вчителів на базі тих інноваційних класів. Зрештою, ми вже робили з Інститутом дипломної освіти Івано-Франківської інфозустріч для вчителів, є великий інтерес, і є вчитель, я назву його, тому що він викликав захоплення не лише українських вчителів, але, власне, викладачів університету ДУСТО, це вчитель інформатики української школи міста Івано-Франківська Микицей Сергій. Він розробив, він взявся за створення середовища, за якого побоялися брати всі університети і їхні партнери. Сказали, що це неможливо, що це складно, що це просто рівень університетів і рівень навіть вже докторів наук. Він це зробив. І він впроваджує, його дослідження є українськомовне, є... Де можна про нього почитати детальніше, де дізнатися інформацію? Я, в принципі, можу надіслати, якщо є... Якщо у вас є контактні адреси, я надішлю просто покликання на ці створені українськомовні середовища, які ви вже можете використовувати. Це переважно початкова школа. 7 для початкової школи, 8 для інформатики. Насправді, воно дуже цікаво, даруйте, я зараз як навіть мама скажу, я на своїй дитині це випробовую. Коли дитина сама відчуває, що там, як, що складається в повітрі, чому квіти в'януть, чому там сходить сонечко, чому припливи, відпливи, і вона все сама творить, вона занурюється в це середовище. Воно, тобто, але наша функція, наших викладачів, яка є увазі, навчити це створювати вчителів. І це насправді не є складно. І, власне, цей курс передбачає практичне впровадження цих умінь, і я думаю, що це буде дуже гарний результат. Знову ж таки, поки що це ми вчимося. Але через рік ми можемо це пропонувати як... Вчителям, як підвищення, як навчання. Як навчання, так. Навчання. Дякуємо дуже за такий позитивний приклад. Насправді, це позитив. І найбільше тіше те, що саме українські вчителі беруться за те, за що бояться братися за обічні. Ну, бо ми відважні, так? Я би хотіла сьогоднішню зустріч закінчити двома дуже гарними кейсами, якраз співпраці громадського сектору, інститутів підвищення кваліфікації, методичних кабінетів. Це кейси British Council України, Goethe Інститут Київ, які розробили, якщо говоримо про British Council, да, це рамку безпорядний професійний розвиток учителів. Пані Вікторія, поділитися з нами, про що це, і надихніть вчителів, не де вам дають. А, це теж. Ви мене чуєте? Ви мене чуєте там, пані? Чуєте? Я в минулому вчитель, і вчитель завжди має гарний голос, і його чутно. У мене запитання до всіх. Я вчитель, наприклад, другої категорії. Чим я, як вчитель другої категорії, відрізняюся від вчителя, який тільки що прийшов працювати в школу, і від вчителя першої категорії? Це запитання до всіх. Я би сказала річ, знаєте, в мене взагалі стоїть запитання. Вчитель, який лише прийшов, і вчитель, який пропрацював 20 років, він все рівно має виконувати одну і ту ж саму функцію. Тобто формально досвіду? Ну, напевно, досвіду. В чому цей досвід? Кількістю пройдених параметрів. Просто кількістю вихованих дітей. Тобто, де гарантія того, що діти, оця армія дітей, яких я виховала, це дуже гарні представники нашого суспільства? Ні, ніхто не каже, що вони гарні, це ваш досвід.
То це може бути як негативно, так і негативно. То я навчала. Я ще тоді трошки дьогтю в очі кумера, бо ви говорите про категорію. А зараз, щоб це професійний стандарт для початкової школи, то початки ви зверніть увагу. Там взагалі катастрофа. Та мова йде про той диплом і рівень кваліфікації, яку ви отримали. Чи ви молодший бакалавр, чи бакалавр, чи магістр. Бо в залежності від того, чи ви бакалавр, чи магістр, у вас будуть певні трудові функції. І відповідно буде зарплата до відповідної тарифної сітки. І ви будете робити, по суті, одну і ту саму роботу, але отримувати різну зарплату. І коли, наприклад, директор школи, якого обмежений бюджет, і в нього буде можливість, наприклад, взяти магістра молодшого бакалавра, то йому простіше взяти молодшого бакалавра, бо треба менше платити зарплату. А робота буде теж там. Оце, до речі, це проблема навколо стандартизації, бо це зараз записали в молодшу школу початкову. А тепер маємо розробляти стандарт вчителя основної старшої школи. І у нас поділ тепер буде не за категорію, а потім буде за тим дипломом, який у нас є. От якщо я в початковій школі, якщо я магістр, я допущений до 8 трудових функцій і в мене найвища зарплата. А якщо я бакалавр, хоч супергеній, в мене буде відповідно нижче тарифний розряд, і в мене 8 функція, я не хочу відповідно. Це ще одна велика тема до дискусії. Та час у нас дуже-дуже обмаль, тому давайте послухаємо такі позитивні лейтери, поділіться. Є тема для розмови, це дуже така болюча. До діалогу. Давайте. Британська рада. Ще одна маленька ложка. Ні, ми можемо сидіти до сьомої, я не проти. У мене проблема супервізії не термінологічна, не ідейна. В мене є гроші для того, щоб заплатити людину за супервізію. Але відсутні критерії, якими вимірюється супервізія. Годинами, наприклад, навчальна робота вимірюється годинами. Можна платити за години. Супервізію годину складно виміряти, як на мене, навіть інтуїтивно, не доцільно. Дуже швидко треба розробити критерії, за якими має іти оплата. Бо поки ми будемо теж так от дискутувати з цього приводу, навіть якщо в кабмінську постанову запишуть, що таке супервізія, поки не буде критерії, на супервізію ніхто не піде. І ще один момент в початковій школі, це біда може бути. Вчителі або суперпідготовлені тренери, які пройшли навчання, вони, і якщо вони працюють вчителями, то в навчальний час у них є основна робота. І вирвати людину на супервізію раз, два, а потім директор школи скаже, слухай, ти або роботу роби, або коли мені будуть говорити, організуй супервізію, який він буде доводитися до того, я її не зможу організувати, бо це люди не мої підлеги. І отут чи не можна це як через довгий договір ЦПК, наприклад, організовувати? Договір ЦПК для людини, яка має навчальне навантаження, можливо, лише під час відпустки чи вихідних днів. Зараз у нас буде 5 тренерів англічан, 32 групи, 1000 людей. Вони за 3 тижні вимоталися так, що дівчата кажуть, все, ми більше от, не така. Це правда дуже. І треба відпочивати. Добре, дякую. Це не тема до обговорення. Думаю, що в найближчі кілька місяців, або навіть не точно не місяців, це тема на декілька місяців обговорення, вона буде актуальною, так? Пані Вікторія, так. Ти директори закладів післядипломної освіти. Хто знає про існування синенької книжечки для навчання вчителів англійської мови? Синенька така книжечка. Ту, яку ми роздрукували за 120 тисяч на всю область. Коли? Це було раніше. Це 2013 рік. Це була розроблена програма. Це була розроблена програма. Для вчителів англійської мови. І в цієї програмі була рамка безперервного професійного розвитку вчителів. Ось як ця рамка виглядає зараз. Я її маю. Ви знаєте? У нас іде член робочої групи. Спочатку, у мене дуже мало часу, тому тут так наскокує. Спочатку ця рамка була тільки для вчителів англійської мови. Потім подивилися, ця рамка може користуватися вчителями інших мов. А потім ми дійшли до того, що ця рамка може використовуватися вчителями всіх предметів. Ця рамка складалася з дескрипторів певного кваліфікаційного рівня, але цього видалося недостатньо. Ну, наприклад, якщо я вчитель другої категорії, я вмію розробляти навчальні плани. І що?
і перша категорія це може робити, і вища категорія. Тобто треба щось було додати. І ми це зробили. Але перед тим, як це робити, ми визначили функцію цього документу. Він може бути путівником для вчителя, і він може бути інструментом для вимірювання рівня підготовки, якщо ми говоримо про кваліфікаційний рівень. Ця рамка складається з шести сфер розділу, називайте як хочете. Ми називаємо це practices, якщо англійською мовою. Це те, що має знати і вміти кожен вчитель, який іде працювати в школу. Він має розуміти учнів, як вони навчаються, які у нього стилі, які множини інтелекту цієї дитини і так далі, і так далі. Як планувати уроки відповідно до цього. Як визначати оці очікувані результати, щоб вони проходили, щоб я дитину привела до кінця до цих очікуваних результатів. Як організувати мій урок? Я маю знати свій предмет. Математика, чи англійська мова, чи географія, що інше. Якщо не знаю цього предмету, чому це ЗНО для вчителів? Щоб виявити їх знання предмету. Якщо не знаю, я не можу вчити. Інший пункт – це евалюація та оцінювання. Я не знаю, розумієте ви слово «евалюацію», ми його придумали самі. Воно прийшло від слова «evaluation» англійською мовою. Оцінювання, коли ми ставимо оцінку або рейтинг. А евалюація, яка добре зробила, молодець, у тебе такі гарні досягнення, треба попрацювати тут, попрацювати там. Оце евалюація. Про це ми ще поговоримо. І останній пункт – це керування власним досвідом, професійним розвитком. Оце ті основні складові, які мають бути в кожному вчителю, у кожного вчителя. Давайте подивимось, хто наші користувачі. Ви можете прочитати, що може робити вчитель, користуючись цим документом. Адміністрація школи чи атестаційна комісія, що складається з керівництва школи, а також інститутами післядипломної чи академії післядипломної освіти. Це той інструмент, який допоможе мені сказати, ви знаєте, пані Єва, ваш рівень відповідає категорії вища, а не друга, тому що, і я можу сказати чому. Ось як воно виглядає. Вибачте, це скріншот, я не знаю, з українською, пані Наталя. Я не знаю. Знимок з документу. Це розписано для вчителя чи вчительки кваліфікаційної категорії, спеціаліст першої категорії. Що він чи вона має робити. І щоб зрозуміти, як воно виглядає, дивимося на сферу розуміння учнів. Є дескриптор, визначає інтелектуальні здібності учнів. Допомагає учням визначати та застосовувати ефективні для них стратегії учіння. І так далі, і так далі. Це дуже взагалі. А нам треба показати, що саме я маю побачити на уроці. Якщо у вчителя є аналіз результатів, спостереження чи опитування, це ми можемо побачити. Якщо є навчальні матеріали, які адаптовані до певної категорії віку, до певних навчальних можливостей дітей і так далі, і так далі. Є самооцінювання учнів через «я вмію», «я знаю», «я розумію». І це може відображатися у співбесіді з педагогами, або вчителі можуть мати свої власні публікації, або виступати на засіданнях метод об'єднань, і так далі, і так далі. Тобто оці показники, яка друга колоночка, вона допомагає визначити, чи вчитель відповідає певній кваліфікаційній категорії. Я не говорю магістр, бакалавр, чи якісь там інші градації. Це я говорю про кваліфікаційні категорії вчителів. Чим же ж вони відрізняються? Це моє питання. Якщо я спеціаліст другої категорії та першої категорії, що я маю показати? Так ось для другої категорії я аналізую навчальні потреби і планую свій урок, і організовую урок відповідно до цього. Коли я переходжу на першу категорію, то я вже вивчаю інтелектуальні здібності через теорію множинного інтелекту. Це трошки вище. І я організую, планую свій урок відповідно до цього. Тобто, оце показує, як зростає вчитель, що він має зробити, переходячи з одної категорії на іншу. Наша рамка, вона має характер кумулятивний. Якщо я переходжу на першу категорію, то я маю робити все, що було до того, плюс те, що відповідає першій категорії.
Також ми включили я-концепція. Ми назвали це так, не знали, як його краще назвати. Це самооцінювання. Вчитель в сфері розуміння учнів. Ну, перший пункт, якщо там в кінці не бачите. Я вивчаю інтелектуальні здібності учнів через теорію множинного інтелекту і так далі. Я можу поставити «роблю це впевнено», або «потребую вдосконалення», або «не вмію, не застосовую». Що це значить для мене як вчителя? Куди мені рухатися? Що мені треба? Тобто я складаю свою карту, дорожню карту, як мені прийти до більш кращого рівня свого професійного, своєї професійної майстерності. Ну і щоб закінчити свою презентацію, я хочу сказати, ми всі говоримо про це, і міністр це казала, трошки іншими словами. Але в минулому, і досить ще багато, у нас що робить вчитель? Стоїть перед учнями і передає свої знання. Слухайте мене, робіть вправи. Що ми хочемо? Щоб вчитель допомагав учням вчитися. Щоб учні саме приходили до того, до розуміння того, що вони навчаються. Щоб на нього, ух ти, як воно працює, ух ти, чому в'яне квіточка, ух ти, я розумію це, я знаю, як це зробити. Я приходжу сама, а не вчитель. Вчитель мені допомагає. Ми не вчимо, ми допомагаємо навчатися. Це дуже-дуже важливо. І замість того, щоб карати оцінками, казати, я тут знаю все, ви нічого не знаєте, ми приходимо до співпраці. Батьки, учні, вчителі і всі громади, які навколо цього процесу. І англійська мова з предмету, ми говоримо про предмет, так же саме про математику, про історію, про географію. Це не предмет, це життєве вміння. Навіщо мені вчити географію, щоб я могла потім застосувати ці знання і ці вміння? Навіщо мені англійська мова, щоб я знала усі часи, воно нікому не потрібно. Я маю спілкуватися англійською мовою для того, щоб порозумітися з іншими людьми. І які підходи ми використовуємо? Це особистісно орієнтовний підхід, це інклюзія, ця рамка, вона прозора і об'єктивна, і це дає впевненості вчителю сказати, вибачте, але я відповідаю цієї категорії. Я поважаю себе, і це інструмент моєї захисту. Ректор скаже, вибачте, але є вибачте положення про атестацію і крапка. Положення про атестацію дуже... Положення про атестацію потрібно змінювати. Так. І останній пункт, про який я хочу сказати, рефлексія. Рефлексія чи рефлексія, як правильно? Проходить через цю програму, через цю поведінку вчителя. Якщо я не рефлексую і не аналізую те, що я зробила гарно або погано, я не буду розвиватися. Це те, що допомагає мені розвиватися, допомагає мені поважати себе, любити мій предмет моїх учнів. І я ніколи не буду в тих 82% вчителів, які кажуть, мене не поважають. Я приєднуюся до пані, і я хочу сказати, що любити предмет, любити тих, з ким ти працюєш, і поважати себе в першу чергу, потім всі тебе будуть поважати. Я хочу сказати, що у нас є інший проєкт, вчитель нового покоління в вашому університеті. Дякую вам. І другий кейс Йота інститут, це надзвичайно. Якщо у вас є бажання, ознайомтесь з цим документом. Цей документ офіційно запропонований до пілотування. Його підписав Хобзей. Ми його пілотуємо зараз в 4 областях. Якщо у вас є зацікавленість в ньому, я можу вам його. На які області де пілотувати? Київська область, Одеська область, Чернігівська, Чернівецька і Черкаська. Дякую, пані Вікторія. Німецький цифровий дитячий університет – це моє особисте відкриття. Місяці 4 тому я пішла з Донькою всі лекції. Так, це супер просто проєкт, і я дуже рекомендую всім, хто працює з дітьми, послухати, да, тому що можна і зі своїми дітьми це робити, і в класах також. Це коли різні предмети інтегровані
в німецьку мову. Це коли німецька мова не є самою ціллю, те, що ми вивчаємо граматику, те, що ми вивчаємо виключно якісь дієслова тощо. А коли мова – це засіб, щоб пізнати щось нове. І саме цей проєкт орієнтований спочатку на діток від 8 до 12 років. Він полягає в тому, що дитина може працювати як автономно вдома, дитина може працювати в школі на уроці, а також вчитель має велику скарбницю методичних, вже розроблених робочих листів, концепцій, планів уроку, тобто тощо. Тобто я як вчитель можу виключно, я маю свободу обрати те, що мені цікаво, те, що я можу інтегрувати у свою програму, в свій план, і відповідно до цього вже діяти, ставити свої цілі, розганяти і так далі. Отже, перша така фото, вона показує можливість діток приймати участь в університетських лекціях. Це був перший формат, який був запроваджений в Німеччині. І це були заняття, на яких дітки мали бути присутніми. Потім вирішили, що деякі діти, які живуть по селах або по маленьких містах, не мають можливості прийти в університет і почути ці лекції. Почути відповіді на такі питання, як, наприклад, чому шумить мушля? Чи це є щось таке, що я чую, чи це є щось таке, що продукує сама мушля? І на такі питання дітки отримують відповіді в нашому університеті. А тепер нам потрібно дуже-дуже коротеньке відео, яке показує, що я як вчитель на уроці маю ще моїх помічників. Як їздить автомобіль без водія? Чому шумлять мушлі? Як працює 3D-принтер? А ще тисяча-тисяча запитань, як і чому, які щоденно ставлять нам діти. Кіндер-Руні – це німецький цифровий дитячий університет, де ти знайдеш відповіді на ці та безліч інших запитань. Ти познайомишся з веселим професором Ейнштейном, який розповість тобі багато захоплюючих історій про людину, природу та техніку. Якщо тобі від 8 до 12 років і ти першовідкривач та шукаєш відповіді на свої тисячі запитань, перейди за цим посиланням. Реєструйся та навчайся в нашому цифровому університеті. Не випадково ми почули... цей фільм українською мовою, а не німецькою. Чому? Тому що в цей проєкт можуть бути залучені діти як із знаннями німецької мови, так і знаннями української. Ми можемо подивитися всі відео українською мовою з субтитрами або німецькою мовою з українськими субтитрами. В чому? Тобто, перший пункт – це є фільм, який дітки дивляться, і під час якого вони отримують відповідь на певне запитання. Наприклад, чому шумить мушля, або як працює 3D-принтер, тощо. Цей університет має три факультети. Цей університет... Я зрозуміла, я буду просто... Але все одно не переключали. Цей університет... Цей університет має три факультети. Це техніка, це людина і це природа. І на цих факультетах треба сказати, що дітки отримують відповіді на питання, які їх саме цікавлять. Так? Деякі ми вже назвали. Дітки можуть працювати вдома. І таким чином вони бачать людину, вони виконують відповідні завдання українською мовою або українською мовою. Три завдання. А в школі ми можемо інтегрувати ці матеріали в урок і відповідно до цього поглибити наші знання. І далі лайф – це є заходи, які ми пропонували під час цього навчального року. Зараз ви бачите ці три факультети, ви бачите, наприклад, шрифт для сліпих, що це таке, як його роблять, тощо, автопілот, як це функціонує і так далі.
Я ще раз хочу наголосити, що неважливо дитині мати рівень С1 або Б2, так, коли вона працює з цією платформою. Ця платформа абсолютно доступна для кожного, вона є безкоштовною. І крім того, під час того, як дітки бачать відео, вони бачать деякі німецькі слова, які вони мають нажати, натиснути, тобто наче спіймати. Таким чином, ми хочемо не просто показувати відео, а ми хочемо залучити діток і сприймати, спіймати їх концентрацію, да? Щоб вони слідкували за процесом, щоб вони під час контекстуально вже могли вивчити слова. Далі в ігровій формі представлений цей проєкт. За виконання кожного завдання дитинка отримає так званий бейджик. Бейджик – це така собі нагорода за те, що дитинка все зробила, виконала, і далі вона може також виконати ще додатково бонусне завдання. Бонусне завдання – це вже завдання з мови, з німецької мови. Чому і для чого нам потрібні ці бейджик? Це не просто так. Дитинка в університеті, як і в класичному університеті, має таку собі кар'єрну концепцію. Да? Тобто я можу бути спочатку студентом, а в кінці, коли я все це виконую, коли я зберу всі ці бейджі, я можу стати професором нашого дитячого університету. Зараз ви бачите, як проходить тут реєстрація. Ми бачимо зараз скріншот німецькою мовою, це також може бути скріншот української мови. Тут ми бачимо, як виглядає формат профілю дитинки. Це є абсолютно закрита інформація, тобто інші люди не мають доступу до цієї інформації. Це виключно для неї і ніякої комунікації з іншими не може бути. Далі, третя цільова група – це батьки, які також можуть зареєструватися для того, щоб бачити, як успішно дитинка виконує ці завдання, скільки балів вона отримує. Тепер щодо Kinder-Uni у школі. Я вже наголосила на те, що на платформі ви зможете знайти оцю рубрику, яка називається «Learn сценарії у Advisory матеріалі». Тут ви повністю знаходите всі плани занять, виходячи з того, що заняття 45 хвилин. Всі робочі листи, всі завдання, картки, все, що тільки можна знайти за цією темою до цього відео. Далі ви бачите тут навчальні плани, ще раз, це доступно і ви маєте змогу знайти це на платформі. Окрім того, ми говоримо про те, що інші предмети мають бути інтегровані в вивчення тієї ж німецької мови, так, що німецька мова не має бути самою цілею. Тут йде мова вже про квіт, тобто про інтегровані заняття, коли я залучаю мінімальні якісь експерименти, якісь пропозиції з інших сфер науки. Ще разок ви бачите тут наші всі факультети і далі наші три цільові групи. Тобто дітки, які можуть навчатися автономно, які можуть щось питати у вчителя, але вчитель в цьому випадку партнер, тобто людина, яка підтримує дитину. Далі батьки, які можуть зареєструватися, бачити прогрес дитини, також вони можуть дивитися ці відео. І ми знаємо, ми отримали багато фідбек від батьків про те, що вони також цього не знали. І учителі, які можуть зареєструватися, отримати конкретні плани, отримати всі матеріали і також вирішити, які теми ми можемо як вчителі інтегрувати в нашу програму. Тепер щодо нашого каскаду підвищення кваліфікації, щодо того, як це ми організували. На початку цього проєкту у нас було 2 тренери по всій країні і ціллю наступної було навчання наступних мультиплікаторів, які вже по регіонах мали можливість проводити семінари для своїх.
телефонах, вони проводять семінари вже для своїх колег. Ці семінари ми почали проводити в цьому році, якщо я не помиляюсь, то з липня місяця. Ця програма ще триває, не всі мультиплікатори ще провели ці програми, тому ви можете запитати, можливо, ще є така вірогідність, що у вас цей семінар буде проводитись. Повірте, це дуже-дуже цікаво. Крім того, я можу сказати, що ці матеріали також важливі, тому що вони надають можливість нам показати діткам актуальну картину Німеччини, актуальну картину мови. З одного боку, ми показуємо знання загальних якихось наук, з іншого боку, також Landeskunde, або те, що ми називаємо країнознавство. Якщо у вас є запитання, супер, спасибі. На виході є флаєр, який ви можете не один, не два, а також для своїх колег взяти з собою. Будь ласка, і ми дуже будемо раді вас бачити на нашій платформі. Щиро дякую вам, пані Вікторія. Дуже-дуже рекомендую, як людина, яка сама прийшла весь університет. Ніби вдруге була студентка. Вона ж донька теж. Друзі, ми вам щиро дякуємо за таку плідну сьогоднішню дискусію. І цифри, якими хочеться поділитися в кінці, які надихають точно, це те, що більшість педагогів, це 77%, відкриті до змін. 67% підтримують реформу «Нова українська школа». Кажуть, що критична маса, якої достатньо для того, щоб зробити великі зміни, це 15%. А у нас 77-67 відповідно. Тому спільно, в синергії, усі ті люди, які сьогодні брали участь в обговоренні, різні стейкхолдери, давайте разом робити максимально кроки вперед до того, щоб наша найбільша цінність, яким є вчителі, власне, да, заради якого ми це робимо, почувалися щасливими і реалізованими у своїй професії. Дуже всім дякую за сьогоднішній день.